Нажимай педаль на газ, не чекай команду фас, гавать форс-мажорний фарш. Треба пахати на повну, брат, ай-ай, будемо жити собі у кайф, закрити писки всім офлайн, код кривать лишній раз. Я знав, що я сам собі враг, лінь, це ми настоящий драк. Я втікав от всіх вас, всіх, когасне за собою гасить. Все, по-любому в моїх руках, жесть, самый ліпший екстаз. Я беру просто свій екстракт, я создаву свій артефакт. Бо кокить не те, ай-ай, бо коли кить не низ, ай-ай, бо кокить не те, ай-ай, бо коли кить не низ, ай-ай, бо кокить не те, ай-ай, бо коли кить не низ, ай-ай, бо кокить не те, ай-ай, бо коли кить не низ, ге. Нажимай педаль на газ, не чекай команду фас, гавать форс-мажорний фарш. Треба пахати на повну, брат, будемо жити собі в кайф, будемо жити собі в кайф. Самий закарпатський леп. Що таке леп? Бруд по-українськи. Бруд? Ага, леповий. Леповий, ну. Парує, не? Це твій неологізм? Типа, парує як до репа, не? Я собі щось так думав. Маю на увазі, що є так, от що люди кажуть просто леп. Леповий кажуть, а леп? Леп, ну, там під нами в тя леп, не? Ага, тобто так говорять. Я собі так придумав, по крайній мірі. Нормально, нормально.